Накопичувачі NAS призначені для безперервної роботи в режимі 24/7, на відміну від звичайних HDD. Крім того, вони оснащені системами термоконтролю та антивібраційними технологіями, що дають змогу уникнути сильної вібрації, що є проблемою для систем збереження даних, оскільки декілька жорстких дисків обертаються безпосередньо поруч один з одним. З цих причин звичайні HDD не повинні використовуватися в NAS-системах. Жорсткі диски виходять з ладу або на самому початку, або під кінець терміну служби, а решту часу працюють як належить. З цієї причини така річ, як гарантія, покликана захистити вас від ранніх проблем, а програми моніторингу, наприклад, тести Smart, повідомити вам, коли термін служби вже добігає кінця. Ми завжди використовували диски Seagate IronWolf NAS, і вони вирізнялися високою надійністю. Диски IronWolf Pro трохи кращі, вища швидкість роботи і гарантія, а також функція Seagate Rescue Data Recovery. Пропонуємо вам ознайомитись з можливими модифікаціями. Seagate IronWolf Hard Drive – гарантія 3 роки, доступні в об'ємах від 4 до 16 ТБ. Seagate IronWolf Pro Hard Drive – гарантія 5 років, доступні в об'ємах від 4 до 18 ТБ. Диски Western Digital дуже схожі на IronWolf компанії Seagate, але не мають додаткових функцій IronWolf Health, вбудованих в DSM. Ми завжди віддавали перевагу Seagate, але диски Western Digital Red також є чудовими накопичувачами для мережевих сховищ. На Western Digital Red Plus діє гарантія 3 роки, доступні моделі від 4 до 14 ТБ. На Western Digital Red Pro діє гарантія 5 років, доступні моделі від 4 до 20 ТБ. Загалом, не варто вибирати HDD настільного класу, якщо вам дійсно потрібні диски для систем зберігання даних, тому будь-який з наведених вище варіантів буде чудовим вибором.